Доброго дня. Це програма «Ваше право» з Вікторією Думанською. Сьогодні ми поговоримо про аліменти. Про стягнення аліментів на утримання дитини, про стягнення аліментів на утримання дружини, про розмір аліментів згідно чинного законодавства. Поговоримо про те, що робити, коли боржник не хоче сплачувати аліменти, та про відповідальність, яку несуть боржники при несплаті аліментів. Гостею нашої програми є адвокатка і керуючий партнер адвокатського об'єднання «Правова допомога номер 1» Алла Левчук-Микитюк. Вітаю вас. Доброго дня. Давайте розпочнемо нашу розмову з того, хто має право на стягнення аліментів на утримання дитини. Ну, таке право насамперед передбачене для батьків, для того з батьків, з ким проживає дитина. Окрім того, право на утримання аліментів має і опікун дитини, якщо у встановленому законом порядку він визнаний таким. З цього положення випливає, що при подачі позовної заяви до суду про стягнення аліментів необхідно підтвердити той факт, що дитина проживає саме з цим із батьків. Це можливо зробити наступним чином. Отримати довідку про склад сім'ї, в якій буде зазначено, що дитина проживає разом з вами, або ж долучити відповідне рішення суду, якщо мало місце визначення місця проживання дитини через суд. Це будуть достатні докази, щоб підтвердити факт проживання дитини саме з тим з батьків, хто звертається з позовною заявою до суду про стягнення аліментів. А скажіть, будь ласка, чи може, до прикладу, дружина подавати на чоловіка на аліменти, на утримання дитини, перебуваючи з ним у шлюбі? Так, звичайно, дружина має право, так само і чоловік, якщо він займається вихованням дитини, а дружина фактично ухиляється від такого, мають право звертатися з позовною заявою до суду про стягнення аліментів з іншого, з подружжя, навіть в тому випадку, коли вони перебувають в зареєстрованому шлюбі. Буквально вчора до нас заходила клієнтка, яка перебуває в процесі розірвання шлюбу, але ще до кінця вони його навіть не розпочали, просто мова йде про те, і вона от цікавилася цим моментом, чи маю я право вже і зараз подавати на отримання аліментів. Так, звичайно. Розкажіть детальніше, куди звертатися потрібно з позовною заявою і чи взагалі потрібно щось сплачувати за подачу такої позовної заяви? Ну, позовні заяви про стягнення аліментів подаються в районі містах суди за місцем проживання, як правило, заявника, тому що з такою особою проживає малолітня, неповнолітня дитина, і це спрощує процес відвідування того ж самого суду. Що стосується сплати судового збору за подачу відповідних заяв до суду про стягнення аліментів, то усі позивачі у справах про стягнення аліментів на підставі закону України про судовий збір звільнені від сплати такого збору. А які ще є варіанти, окрім подачі позовної заяви до суду, стягнути аліменти? Окрім подачі позовної заяви до суду, заявник також зможе звернутися до суду із заявою про видачу судового наказу про стягнення аліментів. Дана процедура, вона є схожою з тією, яку ми проходимо при поданні позовної заяви про стягнення аліментів, але вона є дещо простішою. Чому? Термін розгляду позовної заяви складає порядку 2 місяців, а термін розгляду заяви про видачу судового наказу становить 5 днів з моменту надходження до суду такої заяви. Тобто заявник, подаючи заяву про видачу судового наказу, значно зменшує термін розгляду, а отже пришвидшує той час, коли боржник почне сплачувати аліменти на утримання дитини. Правда, при поданні заяви про видачу судового наказу ми не можемо звертатися з певним спектром вимог, які ми можемо викласти в позовній заяві. Отже, в заяві про видачу судового наказу ми можемо відстоювати наступні вимоги, що стосуються розміру аліментів. Ми можемо прописувати, що хочемо, аби боржник сплачував на утримання дитини 1/4 від доходу. Це якщо ми просимо на одну дитину, 1/3, якщо 2 дитинки, і половину від заробітків, всіх видів доходів і заробітків, якщо 3 і більше діток в сім'ї. І в мене теж в практиці був такий випадок, коли ми перерахували, що звернення саме з заяви
заявою про видачу судового наказу буде оптимальним і доцільним в даній ситуації, оскільки звернулася жінка, яка мала на утриманні 3 дітей. Вона хотіла половину від заробітку його, що становило там порядку 5-6 тисяч. Вона розуміла, що в позовному провадженні вона не зможе довести, що він має можливість сплачувати більше цієї суми. Отже, ми звернулися саме з такою заявою і в найкоротші терміни отримали рішення, яке вже на сьогодні виконується. При подачі такої заяви потрібно сплачувати якийсь судовий збір чи також нічого? Ні, абсолютно у всіх заявах про стягнення аліментів, чи то в формі позовної заяви, чи в формі заяви про видачу судового наказу, позивачі однозначно звільнені від сплати судового збору. Які розміри аліментів згідно чинного законодавства передбачені? Насамперед, коли ми починаємо процедуру чи процес формування стратегії в справах про визначення розміру аліментів, ми відштовхуємося від того, в який спосіб хочемо проводити це стягнення. Дуже поширеним є спосіб стягнення в твердій грошовій сумі. Є дуже поширеним, і ми тут зазначаємо просто суму, яку вважаємо, що платник аліментів в змозі, і яка має бути достатньою для закриття тих потреб, які є в дитини. Тобто тверда грошова сума, і вона вже варіюється, в принципі, від доходів платника аліментів. Як правило, суди не задовільняють ту суму, на яку посилаються свої позивні заяви позивач, дещо зменшують, з огляду на те, що інша сторона, сторона відповідача, говорить про те, що це завелика сума і наводить аргументи на зменшення суми. Тобто, якщо ми просимо приблизно 5-6 тисяч, то, як правило, суд задовільняє в розмірі 3-3,5 тисяч. Інший спосіб стягнення аліментів є частка від доходу. Ми просимо 1/4, якщо одна дитина, 1/3 на 2 діток і половина всіх доходів від всіх доходів та заробітків, 1/2, якщо 3 і більше діток. Тут варто зауважити, що, як нам відомо, в нашій державі не всі працюють офіційно. І тут же ж постає питання, від якої суми цих доходів і заробітків варто рахувати суму, яку повинен сплачувати платник аліментів. І тут вже питання до виконавців. Виконавці відраховують, якщо платник аліментів приховує до свій дохід, або він являється фізичною особою підприємця, сплачує податки, які є мінімальними, а отже звідси теж важко встановити об'єктивну суму його доходів, тоді виконавець відштовхується від середньостатистичної суми заробітної плати по Волинському регіону в нашому випадку. На сьогодні це така сума становить близько 10,5-11 тисяч, і ми вже рахуємо 1/2, 1/3, 1/4 саме від цієї суми. А що таке прожитковий мінімум на дитину відповідного віку, які суми встановлені згідно чинного законодавства цього прожиткового мінімуму, і які суми взагалі держава гарантує дитині при сплаті аліментів? Взагалі законодавець ввів такі поняття, як мінімальний гарантований і мінімальний рекомендований розмір аліментів. Так от, мінімальний гарантований розмір і мінімальний рекомендований, вони відштовхуються від прожиткового мінімуму доходів громадян на дитину відповідного віку. Станом на сьогодні, тому що він залежить, прожитковий мінімум, це закладається в Законі України про державний бюджет, він щороку змінюється, навіть інколи декілька разів на рік. І станом на сьогодні прожитковий мінімум для дитини віком до 6 років становить 2013 гривень, для дитини в віці від 6 до 18 років він становить 2510 гривень. Отже, виходячи з цього, мінімальний гарантований розмір аліментів складає 50% від прожиткового мінімуму дитини відповідного віку. Тобто, для дітей в віці від до 6 років ця сума становить 1006 гривень 50 копійок, для дітей в віці від 6 до 18 років вона складає 1255 гривень. Тобто, це ті суми в місяць на одну дитину, менше якої аліменти стягнуті бути не можуть. Разом з тим, мінімальний рекомендований розмір аліментів складає прожитковий мінімум для дитини відповідного віку, і він може бути стягнутий лише в тому випадку, коли доведено, що платник аліментів має змогу, заробляє достатньо, щоб сплачувати цю суму аліментів.
А що ж робити з додатковими витратами, які несе та особа, яка відповідно займається вихованням дитини? Допустимо, та ж сама мама отримує, нехай згідно прожиткового мінімуму, 2600 там на свою дитинку, так? І трапилася ситуація, що дитині необхідно було термінове санаторно-курортне, допустимо, лікування, яке вартує там 20 тисяч гривень. Чи може якимось чином мати повернути хоча б частину цих коштів, витрачених на дитину від чоловіка в нашому випадку? Так. Для початку, участь батьків у додаткових витратах на дитину регламентована Сімейним кодексом України. Чітко вона визначена, що така участь має місце. Ніде не зазначено розміру, в яких ці витрати мають бути. Але що таке додаткові витрати? Це ті витрати, які понесла, ну, припустимо, мама, яка виховує самостійно, додатково. Тобто, наприклад, для розвитку здібностей, для лікування, для якихось, можливо, навіть там гуртків, чи для придбання додаткового одягу. Ну, тут перелік, він не є вичерпний, він може бути різним. І відповідно до 185 статті Сімейного кодексу, мама, маючи підтвердження того, що вона справді понесла ці витрати, це можуть бути квитанції, чеки, виписки про лікування, але обов'язково з зазначенням суми витрат, вона має право звернутися з відповідною заявою, позовною заявою до суду про стягнення з батька дитини, наприклад, чи батько про стягнення з матері дитини, з такою заявою про стягнення певної суми коштів. Як вираховується кошта, як вираховується ця сума, яку необхідно стягнути? Всі чеки, які є, в обов'язковому порядку їх копії додаються до позовної заяви, складається загальна сума, наприклад, там 10 тисяч, 11 тисяч було витрачено, і вона ділиться наполовину, тому що участь батьків в вихованні дитини, вона має бути рівною. Виходячи з цього, ця сума ділиться наполовину, тобто в такому випадку 5 чи відповідно 5,5 тисяч повинна нести інша сторона, з якою дитина не проживає. А до якого віку взагалі батьки зобов'язані сплачувати аліменти на дитину? Взагалі зобов'язання сплачувати аліменти діє до 18-ліття дитини в загальному порядку. А що ж робити після 18 років, якщо, допустимо, дитина продовжує навчання в університетах, інститутах? В таких випадках теж передбачена норма в Сімейному кодексі України, яка регламентує той момент, що у випадку досягнення дитиною 18-річного віку, але при умові, що дана дитина не досягла 23-річного віку, при умові, що батько чи матір мають можливість достатній заробіток, щоб сплачувати аліменти, в такому випадку, наприклад, матір чи батько дитини, той з батьків, з ким проживає дитина, або ж сама дитина, оскільки вона вже є повнолітньою, мають право звернутися до того з батьків, хто проживає окремо, з позовною заявою про стягнення аліментів на утримання повнолітньої дитини, яка продовжує навчання. От нещодавно ми теж отримали рішення суду, яким задоволено наші позовні вимоги. Хлопчик навчається на другому курсі, по-моєму, в нашому університеті. Нами були долучені навіть документи, що він в зв'язку з цим несе додаткові витрати, це теж така вагома підстава. Ну і хотілося б звернути увагу, що при поданні цієї позовної заяви обов'язково додавати документ, який підтверджує факт навчання. Це може бути довідка, відповідний наказ з певного навчального закладу, тому що ця обставина, вона є обов'язкова. І щоб хотіли тут ще додати, що бувають випадки, коли припиняється навчання, так? Чи можна в подальшому, коли навчання поновлено, знову подавати на отримання аліментів в зв'язку з навчанням? Так, в разі випадку, але тут теж має бути дотримана умова, що дитина ще не досягла 23-річного віку. А скажіть, будь ласка, чи впливає форма навчання, тобто денна, заочна, на можливість отримання аліментів? Ні, абсолютно не впливає. Тут впливає лише та обставина, чи
чи не має дитина більших доходів, ніж той з батьків, до кого вона позивається, скажімо, чи там мама чи тато позивається. Тобто, якщо дитина працює і це доведено, тому що я вивчала судову практику і бачила випадки, коли мама зверталася з такою позовною заявою, а батько, в свою чергу, надавав докази того, що дитина працює і отримує доходи значно вищі. Тому що на час дуже часто студенти, особливо якщо це стосується інформаційних технологій, і вони десь працюють на закордонній компанії, якщо він доведе, що він отримує більше, ніж той з батьків, до кого позивається, то швидше за все такі позивні вимоги не будуть задоволені. Давайте тоді підсумуємо. Отже, для того, щоб подати позовну заяву про стягнення аліментів на отримання дитини, які саме документи потрібно нам долучити до даної позовної заяви? Якщо ми говоримо про перший позов, і це не стосується дитини, яка навчається, то це має бути копія паспорта позивача, копія про свідоцтво про народження дитини, копія, якщо є, про розірвання, рішення суду про розірвання шлюбу, або копія свідоцтва про шлюб, якщо шлюб ще не розірвано. І можуть бути додані додаткові документи, які підтверджують певні витрати, які от мама чи тато несуть в зв'язку з вихованням дитини. Це впливає, на що впливає? Вони не є обов'язковим для долучення, але це впливає, якщо ми позиваємося до сторони з вимогою сплачувати аліменти в твердій грошовій сумі і надаємо як доказ документи там ще на 10 тисяч гривень, що ми протягом там місяця несемо такі витрати, то це буде впливати на цю суму. Ми ж хочемо, щоб наші позовні вимоги були задоволені в якомога більшій мірі. Тому це буде впливати. Тому копія паспорта, копія свідоцтва про народження, копія свідоцтва про шлюб, про розірвання шлюбу. І в тому випадку, коли дитина навчається, обов'язково довідка з навчального закладу чи відповідний наказ. Скажіть, чи може стягувач аліментів звертатися до виконавчої служби, якщо існує вже заборгованість по стягненню аліментів? Так, стягувач, я б казала, не те, що навіть може, він зобов'язаний контролювати цей процес, тому що це насамперед в його інтересах. Так, він може звертатися до виконавчої служби, а виконавець, відповідно, повинен реагувати на такі звернення, коли такі звернення є доцільними. Наприклад, коли сукупний розмір заборгованості перевищує суму відповідних платежів за один рік, в такому випадку виконавець може винести постанову про накладення на боржника штраф у розмірі 20%. Коли сума заборгованості за сплати аліментів складає вже 2 роки, тоді ця ставка підвищується до 30% і від 3 років до 50%. Разом із тим, одержувач аліментів має право на стягнення неустойки чи то пені у розмірі 1% від суми заборгованості за кожен день прострочення до дня погашення такої заборгованості або до дня винесення відповідно судового рішення, але ця сума не може перевищити 100% заборгованості. А яка взагалі може бути відповідальність за несплату аліментів боржнику? Ну, насамперед, виконавець вправі виносити постанови. Зараз розповім, які, але спочатку, в яких випадках вони виносяться. У випадках, коли сума заборгованості по сплаті аліментів складає сукупний розмір заборгованості за 3 місяці. Тоді виконавець виносить постанови про накладення арешту майна на майно боржника, про заборону виїзду боржника за кордон, про заборону керування транспортним засобом, а також про заборону полювання. І я скажу, що ці механізми дієві, тому що теж зверталися навіть вже з іншої сторони особи, на які такі стягнення були звернені. І це є дієве, тому що в таких ситуаціях вони дуже швидко починають погашати заборгованість. Так, бо зазвичай за кордон практично всім потрібно. Чи то відпустка, чи то робота, неважливо. Але це дієво, чому важливо, чому я з самого початку сказала, що дуже важливо контролювати цей процес. Тому що виконавці теж дуже завантажені і важливо звертатися з такими заявами, щоб він вчасно виносив ці постанови, відповідно, щоб боржник реагував. А чи можна позбавити боржника волі чи обмежити його у зв'язку з несплатою аліментів? Так, відповідно до норм Кодексу про адміністративні правопорушення передбачена адмінвідповідальність за несплату аліментів. Вона міра покарання тут
складає громадські роботи. Я скажу по годинах відразу, це треба по кодексу, але відповідно до кодексу України про адміністративні правопорушення це громадські роботи. Ну і найсуворіший вид покарання, це кримінальна відповідальність, також може бути застосована до боржника з аліментів, і там покарання вже значно серйозніше. Це можуть бути також громадські роботи, це може бути арешт строком на 1 місяць і обмеження волі строком аж до 2 років. Тому я б не радила, скажімо, жартувати з необхідністю сплати аліментів, вчасно виконувати свої зобов'язання і якби не допускати ні складення протоколу про вчинення адміністративного правопорушення, ні тим більше відкриття кримінального провадження, в якому особа може бути визнана винною в подальшому. Якщо ж особі, яка займається вихованням дитини, не вистачає тих коштів, які сплачує відповідно згідно там судового рішення, там, допустимо, батько, так? Чи може ця особа, дружина, допустимо, подати позовну заяву на збільшення аліментів? Чи ні? Зрозуміла. Так, може і дружина, і батько подати позовну заяву про зміну способу чи про зміну розміру шляхом зміни способу, наприклад, стягнення аліментів. Тут важливо змотивувати, обґрунтувати, чому сьогодні виникла, наприклад, така необхідність збільшення розмірів. Чим можна підтвердити необхідність збільшення коштів на утримання дитини? Це може бути, знову ж таки, якісь додаткові витрати, які дитина почала відвідувати якийсь гурток. Чи це лікування дороговартісне вона пройшла, і воно є тривалим в часі, щоб постійно не звертатися з позовною заявою про стягнення додаткових витрат, ми можемо звернутися позовною заявою про збільшення розміру аліментів, довести цю обставину, але тут же ж важливо ще інше. Можливо, і дитина не несе якихось додаткових витрат, але нам стало відомо, що батько став власником якогось величезного будинку чи автомобіля там останньої моделі. Ми дізналися цю обставину і звернулися, надали докази, чи витребували через суд, через відповідне клопотання відомості про те, що справді така обставина мала місце, його доходи зросли, отже він має можливість сплачувати більше коштів на утримання дитини. Тому досить мало, скажімо, жінок чи батьків звертаються з такими позивними заявами, але я б сказала, що доцільно це робити. І от в нас буквально на минулому тижні була ситуація, коли мама прийшла з рішенням суду ще з 11-го, по-моєму, року, там присуджено 350 гривень на утримання дитини. І він там собі сплачує якусь частинку, що таке 350 гривень. От ми звернулися вже про зміну розміру аліментів, надіємося. Не могла вона звернутися до виконавця, в виконавчу службу, про те, щоб він перерахунок здійснив? Так, могла, але десь вона не зреагувала, десь, можливо, і виконавець не завжди зреагує правильно тому. Скажіть, будь ласка, за подачу позовної заяви на збільшення суми аліментів також не передбачена сплата судового збору, так? Абсолютно, у всіх провадженнях, що стосується сплати аліментів, чи то на дитину, чи то на дружину, чи на збільшення розміру, чи на додаткові втрати, не сплачується судовий збір, і це є, ну, скажімо, об'єктивно і правильно. Ви згадали щойно за стягнення аліментів на дружину. Давайте більш детальніше про це поговоримо. Розкажіть, будь ласка, при яких умовах, за яких умов дружина може претендувати на аліменти? Дружина, яка має дитинку у віці до 3 років, також має право звернутися позовною заявою про стягнення коштів на її утримання, а у випадку, коли дитинка має якісь фізичні чи психічні вади, то вік дитини збільшується до 6 років, тобто така мама має право звертатися з позовною заявою на своє утримання, поки дитині не виповниться 6 років. Можна об'єднувати позовні вимоги щодо стягнення аліментів на дитину і відразу ж в цій же ж позовній заяві вказувати, додавати ще одну позовну вимогу, що мама хоче також отримувати кошти на своє утримання. І що хотіла сказати, всі вимоги, які передбачені до звичайної позовної заяви про стягнення аліментів на утримання дитини, вони застосовуються і до такої позовної заяви, коли мама просить стягнути кошти і на своє утримання. Тому вони є аналогічними, перелік документів, він теж є
такий же ж самий, це паспорт, це свідоцтво про народження, це копія про розірвання шлюбу, тобто ніяких. Просто можна прописати ще одну позовну вимогу або ж звернутися з новою позовною заявою. Чи часто в ваше адвокатське об'єднання звертаються жінки, які б хотіли написати позовну заяву на стягнення аліментів, на отримання їх? Так. Зрозуміло, скажімо, досить часто, останнім часом тенденція до збільшення, скажімо, йде таких жінок. Можливо, це з тим, що про цю і проблему, скажімо, про те, що не сплачують аліментів, і про можливості почали більше говорити. Ну, я бачу в цьому причину. Але дуже часто, коли приходить жінка і просить скерувати, скласти позовну заяву про стягнення аліментів на утримання дитини, ми кажемо, а на своє утримання ви бажаєте, коли там витримані певні обставини? Вона каже, а так можна? Чи, наприклад, на додаткові витрати? Жінки взагалі про це не знають, ми намагаємося проводити з ними таку роботу, скажімо, про ознайомлення з цими також правами. Так, тому що не знають, і в цьому я теж бачу проблему. Варто про це говорити, щоб якомога більше жінок відстоювали активно свої права. Ну що ж, дякую вам за таку цікаву інформацію і до побачення. Дякую вам. Це була програма «Ваше право» з Вікторією Думанською. Говорили ми сьогодні про аліменти, про те, як правильно стягнути аліменти, про те, яка відповідальність передбачена за несплату аліментів боржником. Гостею нашої програми була адвокатка і керуючий партнер адвокатського об'єднання «Правова допомога номер 1» Алла Левчук-Микитюк. До нових зустрічей!